Доброго дня, шановні глядачі. Я рада вітати вас в ефірі телеканалу Миколаїв. В ефірі програма «Це вас хвилює». І сьогодні ми поговоримо про надання безоплатної вторинної правової допомоги та обсудимо у нашій студії, обговоримо перспективи розвитку надання безоплатної правової допомоги. Одразу ж хочу зазначити, ми працюємо у прямому ефірі і номер нашого телефону 76 92 42, цей номер ви бачите на своїх екранах, час від часу він з'являтиметься, тож, будь ласка, телефонуйте і ставте свої запитання нашим гостям. А у нас в студії компетентні фахівці, представники першого місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, пані Вікторія Пазурчик, заступник начальника відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги та по роботі з адвокатами. Доброго дня, пані Вікторія. Та пані Вікторія Царьова, начальник відділу взаємодії із суб'єктами безоплатної первинної правової допомоги. Доброго дня, рада вітати вас у нашій студії. І одразу ж на початку програми я пропоную дати визначення, що таке безоплатна вторинна правова допомога і чим вона відрізняється від надання первинної правової допомоги. Ну, безоплатна вторинна правова допомога – це правова допомога, що надається для захисту прав людини в суді за рахунок державного бюджету України. Безоплатна первинна правова допомога – це юридичні консультації і роз'яснення, і правові роз'яснення. Тобто такі. А правова допомога здійснюється, це здійснення представництва інтересів в суді осіб та складання документів процесуального характеру. Якщо говорити про роботу центру та безпосередньо вторинну правову допомогу, хто має право на те, щоб звернутися до центру та отримати таку допомогу? Які категорії громадян? Ну, на сьогоднішній день статтею 14 закону України про безоплатну правову допомогу зазначено перелік категорій громадян, які мають право на безоплатну правову допомогу. Це малозабезпечені, діти-сироти, діти позбавлення батьківського піклування, також учасники АТО, учасники бойових дій, ветерани війни, ну, та ще низка категорій. Це в першу чергу пільгові категорії? Так, звісно. Для того, щоб звернутися і отримати допомогу, необхідно надати відповідні документи? Так, звісно. Обов'язковим є перелік документів, він теж у нас встановлений. Це обов'язково повинен бути документ, що посвідчує особу. А також документ, який підтверджує пільгову категорію громадян. Це може бути, якщо учасник бойових дій, то посвідчення. Ветеран війни, посвідчення інваліда першої, другої, третьої групи. Тобто такі от категорії, ну, такі документи необхідні. Якщо говорити про перспективу розвитку надання безоплатної вторинної правової допомоги, які найближчі зміни мають відбутися, чого нам чекати найближчим чином? Найближчим часом, перепрошую. На найближчим часом у нас на території України вже з 1 липня 2016 року повинно запрацювати близько 400 бюро правової допомоги. На території Миколаївської області планується відкриття 19 таких бюро. Також можу сказати, що це програма уряду і відкриття бюро правової допомоги дозволить громадянам скористатися онлайн-послугами Міністерства юстиції України та безпосередньо безоплатною первинною правовою допомогою та вторинною правовою допомогою вже на місцях у районах. Кожній окремій територіальній громаді. Дякую. Хочу нагадати вам, шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі. Номер нашого телефону ви бачите на своїх екранах 76 92 42. Можете зателефонувати і поставити свої запитання. Я нагадую, сьогодні ми спілкуємося із фахівцями першого місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Пані Вікторія, питання до вас. Скажіть, будь ласка, яким чином відбувається процедура призначення адвоката громадянам, які звертаються до центру? І як швидко центр може призначити адвоката для допомоги громадянину?
Да, после обращения, после того, как клиент пришел к нам в центр, он приносит определенный пакет документов. Наши работники центра, они проконсультируют, то есть какие документы, чтобы под категорию подпадало. После полного пакета документов они подписывают заявление, вот, и у нас установлен законодательством срок 10 дней. В течение этих 10 дней проверяется принадлежность к категории, и затем, если подпадает под категорию наш клиент, мы назначаем адвоката. На практике, то есть, как правило, 1-2 дня проверяются надлежащие, то есть, документы, и на следующий день назначается адвокат. Если категория дела сложная или отдаленный населенный пункт, то есть район, то может на один день больше. То есть на практике это где-то, ну, 4-5 дней, то есть не 10, это вот на, то есть, в кратчайшие сроки. І яким чином визначаються взагалі адвокати, які працюють з центром? Хто саме може надавати нашим громадянам допомогу з адвокатів? Ну, у нас адвокати, які ежегодно проходять конкурси, вони проходять около 3-4 рази в год. Конкурсы. После прохождения конкурсов адвокат подписывает контракт, то есть с государством, и те, которые заключили контракт адвокаты, они работают с нашим центром. У нас по Николаевской области, то есть с тремя центрами, работает более 150 адвокатов. І давайте ще раз зазначимо, хто оплачує послуги адвокатів, чи є абсолютно безкоштовне надання такої допомоги для громадян, які звернулись до центру? Безплатна правова допомога для клієнта. Она оплачиваема для адвоката, то есть государство оплачивает. Единственное, что важно отметить, что судебные издержки, такие как судебный сбор, при надобности экспертиза и почтовая корреспонденция, это оплачивает клиент. За исключением только того момента, когда категория лиц освобождена от уплаты судебного сбора. То есть есть и такая категория, да, громадян, да, которые могут звернутися. І яким чином контролюється якість роботи адвоката? Тому що, ну, ми розуміємо, що супровід у суді – це багато в чому вирішення справи залежить від рівня знань, від фахового рівня адвоката. Яким чином це контролюється? Существують стандарти качества. Також, якщо клієнт не удовлетворен роботою адвоката, він може написати жалобу або обращення в наш центр. Перевіряється робота адвоката, либо клиент также может направить жалобу в квалификационно-дисциплинарную комиссию. Там тоже, если усматриваются какие-то неправомерные действия адвоката, то мы заменяем адвоката на основаниях клиента. Такая практика теж існує? Да, конечно. Якщо говорити безпосередньо про роботу центру і ті питання, з якими звертаються до вас громадяни, які категорії справ найчастіше розглядаються і чи є вже приклади позитивно вирішених справ? Да, позитивні діла є. Вот, єдине, що есть очень много дел, которые в судебном процессе еще как бы не решены. Если брать гражданские дела, то основные идут банковские, это кредитные обязательства. Если брать семейные, то это, как правило, алименты, развод. Если наследство, то это восстановление сроков наследства. Тобто терміни прийняття справ. Да, да, восстановление сроков прийняття наследства, да. Дякую. І повернемось трохи до надання первинної правової допомоги. Дуже часто люди, які потребують консультації, ну, не знають, з чого почати. Який пакет документів необхідно зібрати? Чи надаєте ви одразу ж повну інформацію для того, щоб люди могли далі отримувати фахову допомогу? Тобто, чи можна звернутися до вас взагалі без документів, а потім вже поступово їх збирати? Так, звісно, у нас до центру можна звернутися безпосередньо за консультацією. Наші фахівці проконсультують, будуть розповідати та напишуть пакет документів, які необхідно надати для того, щоб призначити адвоката. Також можна одразу подати звернення на отримання безоплатної вторинної правової допомоги і вже в подальшому донести, ну, до документи, які спочатку у громадянина на руках у себе не було. Тому це питання можна вирішити. І ми говоримо про роботу першого місцевого центру з надання первинної правової, перепрошую, безоплатної вторинної правової допомоги. Давайте нагадаємо адресу, телефон, за яким можна звернутися, і хто з мешканців Миколаївської області може розраховувати саме на допомогу першого центру.
Ну, до першого центру можуть звертатися мешканці Миколаївської області взагалі, не з будь-якого питання. Наш центр знаходиться на Образцова 4/2, це знаходиться в районі старого ЖД вокзалу. Телефони, з якими можна попередньо проконсультуватися, це 47 20 90 47 20 91. Центр працює з 8 до 17:00 без перерви на обід. І ще раз нагадую, шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі. Номер нашого телефону 76 92 42. Будь ласка, можете зателефонувати і поставити свої запитання. Ми говорили про те, що надаються послуги онлайн, тобто будуть такі сервіси працювати, і вони працюють сьогодні. От докладніше про ці сервіси хотілося б поговорити, тому що насправді це дуже спрощує процедуру, дуже економить час. Тому давайте зазначимо, які ж саме сервіси на сьогодні вже є. Ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів України про реформування органів юстиції та розвиток безоплатної первинної правової допомоги, на сьогоднішній день у нас реформуються територіальні органи юстиції, це міські та районні. За цей рахунок будуть створені безпосередньо вже бюро. В бюро буде організована робота щодо онлайн-сервісів Міністерства юстиції України. Громадянам буде вільний доступ для цих сервісів, буде створено всі необхідні умови. На сьогоднішній день ця реформа вже просувається, ну, проходить вперед. І громадяни можуть отримати інформацію з таких питань, як реєстрація нерухомого майна, витяги з цього реєстру, реєстрація шлюбу, смерті, ну, та багато інше, які зараз послуги надає Міністерство юстиції України. За рахунок того, що ліквідуються ці районні управління юстиції та міські, в центрі буде створені всі умови для доступу громадян, для вільного доступу громадян для онлайн-сервісів Міністерства юстиції. Ці сервіси будуть доступні для всіх? Для всіх громадян. Тобто незалежно пільгова категорія, так, не пільгова категорія. Так, повертаємося до безпосередньо роботи з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми вже зазначили, які ж категорії мають право на допомогу. А скажіть, будь ласка, в яких випадках може бути відмовлено у наданні такої допомоги або вона може бути скасована? Если в каких случаях, значит, если не подтверждается принадлежание категории, то есть там доход больше, или документы предоставляются не, то есть неправильные, или то есть не подпадает под категорию лиц. Также, если требования про защиту или восстановление прав лица есть неправомерными, если основание, по которому обращается лицо, оно уже обращалось по этому же вопросу, и также, если исчерпало все инстанции судебной защиты. То есть тогда мы будем вынуждены отказать, это будет мотивированный отказ, который вручается непосредственно клиенту. Поясни, будь ласка, цей пункт, потому что тут насправді виникає питання, що означає, коли вичерпано всі судові інстанції? Ну, у нас, как правило, это дошли до касации, до Верховного суда Украины, то есть до Киева. Вот, то есть все инстанции прошли. Дякую, маємо дзвінок від глядача. Алло, доброго дня, слухаємо вас. Я після інсульта, я не можу ходити. Як я можу, щоб мені прийшли і допомогли, мені треба подати на суд. А якого плану судова справа це буде? Яке питання? Це судова справа буде за, ну, сделана доверенность на хату. И вы хотите ее скасовать? Да, скасовать. Угу. Дякуємо за дзвінок. Отже, є довіреність, яку громадянин хоче скасувати. Чи треба це робити через суд? І чи можна віддалено, не приходячи безпосередньо до центру, отримати допомогу? Якщо людина після тяжкої хвороби, ну, як ми можемо зрозуміти, напевно, інвалід.
Так, звісно, ми можемо предоставити лише безоплатного адвоката у випадку, коли клієнт особисто подасть своє звернення до центру. В такому випадку я вам рекомендую зателефонувати до нас до центру 47 20 90, 47 20 91, сказати ваше становище, що ви хвора і не можете до нас добратися. В такому випадку ми виїжджаємо до такої категорії громадян на дом, приймаємо всі необхідні документи та вирішується питання щодо надання вже безоплатних послуг адвоката. В такому випадку ми працюємо. Були вже такі прецеденти, коли якимось чином віддалено надавалась допомога, якщо людина вдома знаходиться, не може прибути до центру? Так, звісно, у нас осуществляються виїзні прийоми, вже кілька разів така практика осуществляється. Дякую. І ще раз нагадую номер нашого телефону 76 92 42. Будь ласка, телефонуйте, ми у прямому ефірі. Власне, один дзвінок ми вже маємо. Алло, доброго дня. Добрий день. Добрий день, слухаю вас. Скажіть, будь ласка, чи не даєте ви послуги такого характеру? Багато хто вже неодноразово звертається до виконавчої служби, але абсолютно ніякої допомоги виконавча служба не надає. Ось, наприклад, така ситуація складається, коли чоловік не виплачує аліменти на дитину, то виконавча служба передає з одного району в іншу справу, а багато років дитина не отримує допомогу від батька. Скажіть, будь ласка, ви даєте які-небудь консультації чи допомогу, надаєте з цього приводу? Дякуємо. Прошу, конечно, мы предоставляем и консультацию, поэтому это, как я понимаю, имеет место неисполнение решения суда. Так. То есть, если лицо обращается к нам, подпадает под вторичную правовую помощь, будет назначен адвокат, и адвокат будет работать. Если лицо не подпадает, мы его направим на первичную консультацию, там ему это разнесят, то есть, конечно, мы принимаем. А каким чином можно вплинуть на такую ситуацию? Вот решение суду есть. Ніби виконавча служба працює, але все одно аліменти не сплачуються, справа передається з району до району. Як це можна вирішити? Ну, здесь смотрите, бывает очень часто, что не могут найти непосредственно человека, с которого взыскиваются эти деньги, или нет у него имущества. То есть тут нужно как бы проверять и углубленно, то есть изучать конкретно дело. На каждом примере, это каждый может быть разные случаи. Угу. Ну, еще ж, я думаю, что наш глядач звернется безпосередньо до центру и далее уже отримає консультацию. Маємо еще один звонок. Алло, доброго дня. Какое дело? У меня брат умер, наследство, а тот самый, на царя Бамаю писали в Киев, на Верховную Раду, как жулики, бандиты остались, так они и остались. А добиться я не могу, а ты сам, нема за что платить нотариусу. Куда мне подойти и так, какие так, дела? Я перепрошу, будь ласка, еще раз чітко сформулюйте питання. У вас помер брат и треба оформити спадок. В чому проблема? Проблема в том, что у меня нету денег платить за адвокатов, за этот самый, на суд подавать на Киев. Именно на суд, на Центральный банк Украины. Там аферисты доделали, крутили дела, я в Кировограде ездил, они мне на банк в Киев, тот банк анонировали, я и обращался, чтобы Центральный банк, мы вам деньги не выдадим, вот будете ценными паперами пользоваться, ну, в общем, лапшу на уши цепляйте, я не хочу этого, мне 74 года. Мне надо лечиться, денег тоже нету. На жаль, дуже поганий зв'язок, але ми почули проблеми. Людині треба прийняти спадок, немає коштів на оплату послуг нотаріуса. Ну, здесь, ну, да, то есть, как бы здесь сроки пропущены, не пропущены. Здесь нужно, то есть, нужно смотреть документы, знать информацию. Если, то есть, здесь может и консультация обойтись, да, либо это будет судебное дело. То есть, если восстанавливать сроки, то есть, тогда все равно обращаться к нам в центр за консультацией в любом случае. В будь-якому разі треба звернутися до центру. Первинну правову допомогу отримає будь-хто, хто звернеться, так? Тобто консультацію отримає будь-хто. А далі, а взагалі існує така можливість не сплачувати державного мита в разі, якщо пільгова категорія? Да, существует. У нас закон про судебный сбор предусмотрено. Для определенной категории лиц не оплачивать судебный сбор. И еще бывает такая практика, что можно отсрочить или рассрочить выплату судебного сбора. В некоторых случаях. Дякую за відповідь. Маємо іще один дзвінок. Алло, доброго дня. Алло. Доброго дня. Доброго дня, будь ласка. Мене звуть Віктор Олександрович. Я би хотів вас задати два питання. Слухай. Перше питання, я хочу стати в чергу на квартиру, на квартирний облік в Заводському районі міста Миколаєва. Який пакет документів для цього необхідний? Дякуємо. І друге питання? Друге питання.
Ви давали телефони 47-20-90, 47-20-91. Так. От. Це стосується первинної допомоги. Телефонував на ці телефони і, на жаль, не отримав результату. Отримав результат наступного чину. Прийдіть до нас, отримуйте, по-моєму, талончик, а з цим талончик зверніться далі в наступну структуру, по-моєму, на Образцова. Ну, це місце розташування першого центру місцевого, так? Так. Але я хотів результат зателефонувати і уточнити по першому питанню результат отримати, розумієте? А мене, виходить, футболять і розказують, беріть, приходьте до нас, беріть талончик і йдіть, звертайтеся в наступну структуру. Навіщо створювати ці круги ада і ходити туди-сюди? Чому я не можу позвонити, отримати консультацію? Ну, логічно постає питання доцільності такого органу і, ну, скажімо так. Дякуємо вам, пане Вікторе, за ваш дзвінок. Зараз, я сподіваюся, ми почуємо відповіді і роз'яснення щодо процедури звернення і отримання допомоги. Когда обращается к нам клиент, мы изначально спрашиваем, то есть какую помощь он хочет получить. И после услышанного мы уже определяем, то есть рассказываем, какие документы. Если ему нужна только консультация, мы выписываем талон, действительно, на практике так происходит, и направляем его в гражданские приемные, то есть туда, куда он хочет стать на очередь. И там ему как раз разъясняют, какие документы, он может на месте все сделать и дальше работать. Если он хочет адвоката, это судебное дело, то тогда он приносит определенный пакет документов, назначается ему представитель, адвокат, и дальше идет в таком направлении. То есть здесь в зависимости от того, что конкретно хочет лицо, когда обращается к нам. Конкретно пан Виктор хоче отримати інформацію, який пакет документів йому необхідно зібрати для того, щоб встати на квартирний облік. Ви можете проконсультувати з цього питання? Чи необхідно звертатися вже там до, припустимо, районного виконавчого комітету? Це безпосередньо необхідно звертатися до Миколаївської міської ради. Угу. Третій поверх вас там проконсультують і надуть інформацію, які документи необхідно предоставити. Угу. Я не розумію, чому у вас виникло таке питання, тому що на інформаційному стенді зразки документів, зразки заяв, все розписано, все надано для кожного громадянина. Не обов'язково стояти там в черзі для того, щоб зрозуміти, який пакет документ необхідний для цієї процедури. І щоб закрити тему звернення, чи довго взагалі розглядаються звернення громадян, які звернулися, припустимо, по первинну правову допомогу? Як швидко вони можуть отримати консультацію? Первинну? Так. Первинну правову допомогу. Первинну правову допомогу вони можуть отримати одразу. Тобто ми і кожного громадянина консультуємо не тільки про порядок отримання безоплатної вторинної правової допомоги, а також, коли є вільна хвилинка, вільний спеціаліст, ми підключаємося. Є такі випадки, де негайно потрібно прийняти рішення з приводу того чи іншого питання. Тому ми особисто проводимо прийом, тому теж можете звертатися. Це не обов'язково кудись когось перенаправляти. У нас просто з нами співпрацює низка адвокатів, перелік адвокатів, які безкоштовно консультують громадяни. Тому вони не можуть бути присутні у нас в центрі щодня. У них є просто свої офіси. І тому ми за можливості направляємо на офіс до кожного адвоката. З кожного питання у нас є адвокати, які кваліфікуються в той чи іншій галузі права. Тому це є доцільним на сьогодні. Я дякую вам за відповіді. На жаль, час нашої програми закінчився дуже швидко. Можливо, не все ми встигли обговорити, але я запрошую вас на наступні ефіри, і ми продовжимо і безпосередньо висвітлювати роботу надання безоплатної вторинної правової допомоги і поговоримо про перспективи її розвитку в Україні. Я нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми спілкувалися із фахівцями першого місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Залишайтеся і надалі з телеканалом Миколаїв. На все добре!